Ми знаходимося на праздники Купала. Сьогодні 25 іюня, 2016. Річка Дніпр, Труханов остров. Питаємося зрозуміти всю процедуру праздника Купали нашої славянської культури. Поки що взялися за руки. Права рука зверху, ліва знизу, і чередуються матаджі, прабуджі, дев'їці, молодці. І буде зараз обряд такий, що я услышав цього. Дівчата бросають вінки, а ті молодці, які хочуть зробити предложення, ці дівчата, вони ловлять його і потім обов'язані зробити і предложення. Батьку Божичі! Ти стоїш на початку всього сущого віяння. І народження і радість пізнання світу. І народження і радість пізнання світу. Прийди і будь нам. Прийди і будь нам. От посвящення проходить. Святим Духом світла Твого. Бо ми зібрались тут ім'я Твоє. Бо ми зібрались тут ім'я Твоє. Слава Божичу! Здесь передать все ценную информацию, все знания, которые здесь можно получить, и передать их дальше. Матінко да! Дав тобі зробити! І силою своєю установлю! Тому я не життя надаю! Світіння. Бурхливого явлення весь природу нашу. Бурхливого явлення нашого. Прийди і будь з нами. Прийди і будь з нами. Бо ми з полум'яними душами та жаданням дій. Бо ми з полум'яними душами та жаданням дій. Зібралися тут ім'я Твоє. Зібралися тут ім'я Твоє. Слава Батьку Ярилі. Слава Батьку Ярилі. Навіки слава. Я так понимаю, что мы поворачиваемся по кругу и каждому святому духу читаем молитву. Ідуйся твоє дійсно. Говориш добро і славу. Прийди і будь з нами. Бо ми сяйні благодаті твої. Зібрались тут ім'я Твоє. Слава Тобі! Да, это правильно. Батько сина Ярили. Віа Бава Ваня Найбішо. Учищиш душі наші. Знаешь, это лучше, что бы. Вы везде, даже красная армия. Знакомые все люди. Батька, слава. Веки слава. Прийди, будь з нами. Ми
на світлому жеребленні Твоє. Зібралися в ім'я Твоє. Слава Твоє. Війна славі, слава. Батьку Сивояре! Батьку Сивояре! Боже світу білого! Боже світу білого! І страшний у синій землі рідний. Податель благ і захисник від злиднів. Податель благ і захисник від злиднів. Прийди і будь з нами. Ми прагнемо стати духовно і тілесно багатими. Ми прагнемо стати духовно і тілесно багатими. Розібралися тут ім'я Твоє. Розібралися тут ім'я Твоє. Слава Сивояру! Слава Сивояру! І породила нас і сонце життєдайне. І душі предків світ яви приводиш. Даруй нас багатством і духа та тіла. Побережемо чистоту роду нашого. І зібрались тут в ім'я Твоє. Слава Матері! Hey, you smile. Улыбайтесь, надо же. Вы тоже. Что вы такие грустные, девушки? Нет, другое дело. Отлично. Вам видно костер? Слава велика! Ворогу порудуй світовий! Бачив сіла дівчини кадок! Велесу та стрибом! Слава усію багаторічну! Насланим і ненасланим! У Всевишньому тригалаються Знаєте з нами, ім'я правди і добра, роду небесного і роду земного. Відчиніть праву небесну для нас, онуків дажмо. Хай ми нап'ємося світла рода Всевишнього, води живої небесної, і станемо гідними. Слави богів рідко, слава рідним богам. Воістину слава. Воістину слава. Відчуйте, як права небесна відчинена, Бог і предки сходять до нас. Можете заплющити очі, кому як образ прийде в цю магічну ніч. Магічний вечір, магічний день. Подивіться, хто як пізнає образи богів наших та предків всіх. Можливо, стануть вони зараз позаду вас, попереду вас. Ось покладуть вам руки на плечі. Або якимсь іншим чином. Подивіться саме цей раз, саме цю ми. Саме на цьому обряді відбудеться благословення Бога. Прислухайтесь до серця. Подивіться в небо. Подивіться, як брама небесна відчинена. І боги, як осоколи, летять до нас на наші капища сьогодні. Стають біля нас, і дивляться нас, і бачать, що ми від роду рождені. Що ви славяни тут русини гори. І славу їм співає. Тож промовимо разом молитву, яка зветься «Шлях віри віди православу». Всі разом. Вірую! Вірую! У Всевишнього рода! У Всевишнього рода! Єдиного і багатопроявного Бога! Єдиного і багатопроявного Бога! Джерело усього сущого і несущого! Джерело усього сущого і несущого! Як і усім Богам криниця вічна! Як і усім Богам криниця вічна! Відаю! Відаю! Бо всесвіття є рід! Бо всесвіття є рід! І всі многоіменні Боги поєднані в ній! І всі многоіменні Боги поєднані!
мудрі єдність буття. Правий Яви і Нави. Правий Яви і Нави. І ще права істина. І ще права істина. І переказана отцям праотцями нашими. І переказана отцям праотцями нашими. Відаю. Про право із Нави. Що право із Нави. І Нави не боїмося. І Нави не боїмося. Бо Нава не має сили проти нас. Бо Нава не має сили проти нас. Вірую. Єдність з рідними богами. У єдність з рідними богами. Будеш Божі онуками. Будеш Божі онуками. Улюбленці богів. Улюбленці богів. І боги тримають десниці свої на ралах наших. І боги тримають десниці свої на ралах наших. Відаю, що життя у великому роді вічне. Що життя у роду вічне. І маємо дбати про вічне. І маємо дбати про вічне. І ісуче за її право. І ісуче за її право. Вірую. Вірую. Усилую мудрість предків. Усилую мудрість предків. Які народжуються серед нас. Які народжуються серед нас. Ведучи до блага через провідників наших. Ведучи до блага через провідників наших. Відаю, що сила в єдності родів славяно-орійських. Що сила в єдності родів славяно-орійських. Станемо славними. Станемо славними. Славлячи рідних богів. Славлячи рідних богів. Слава роду Всевишньому. Слава роду Всевишньому. Всім богам та предкам нашим. Всім богам та предкам нашим. Боїться. Навіки слава. В хорошем месте стоите, как раз возле матушки, которая с веночками будут их бросать. Так что ловите. Так. Здравствуйте, я. А вы идете знать? С вами был Ярослав Мудрованцев. Это репортаж из славянского праздника, который называется Купала. Сегодня 25 июня 2016. Город Киев. Это набережная Днепра. Завтра продолжение праздника, мы снимем больше материала для того, чтобы рассказать вам о том, что происходит на этом празднике и дать вам больше информации from inside. Мы сами на этом празднике первый раз, не все еще понимаем, не все обряды, которые здесь проводятся. Будем пытаться максимум взять информации, которая возможна, для того, чтобы донести ее до вас и приблизить знания индийской культуры, нашей славянской культуры, индийской культуры для всех тех, кто желает с этим больше познакомиться. А сейчас мы продолжаем наше изучение этого праздника и скажем ваше свое мнение нам позже. Я тебе попросил, чтобы я вас почитал.
пишем. А потом осознал его, осознал, что это действительно то, что возможно, заказал этому вернуть, чтобы стать счастливым, ближе к своему назначению. Потом осознал, выбрал пути, скажете, примите аскезу, что я выбрал себе такую цель, на этот год выгодил все, сделал все то, для того, чтобы нас приблизить. А мы продолжаем снимать обряд славянской культуры нашей. Сегодня, напоминаем, сегодня праздник Купала. И сегодня 25 июня 2016. Мы находимся в город Киев, набережная Днепра. Остров Труханов. Все здесь новое. Первый раз я на таком празднике не был, в таких деталях. Поэтому пытаюсь понять, так же, как и вы, и передать вам все то, что здесь происходит. Надеюсь, это будет нам полезно для того, чтобы лучше познать нашу славянскую культуру и стараться следовать ей, чтобы быть достойными сынами культуры нашей славянской, ведической культуры. Ну, неважно, славянская. В принципе, ведическая культура, она одна. Просто разные обряды. Господь все равно один. А все носят почти рядно вере. Хорошо, здорово, пожалуйста. Здорово, да. Мы, вот эта звезда, мы говорим, 8 углов. Здорово. Центр мироздания.